OMTV.ua про головне. Зеленский даже на своей этой странной пресс-конференции накануне озвучил информацию о том, что русские пойдут в наступление либо к концу этой весны, либо в самом начале лета. Ну вот вынесите, пожалуйста, ваш вердикт как экономист. Вот что хорошо, что плохо. Там у нас-то реиндустриализация, с вашей точки зрения, началась или нет? И, соответственно, последний вопрос, чтобы не перебивать вас дальше. Ну вот современная война, как показали прошедшие два года, требует высокотехнологичной продукции. И с этим тоже что-то нужно делать. То есть вот пресловутое импортозамещение, особенно в том виде, в котором мы им занимались там последние 10 лет, в основном не работает оно так. Придется по-настоящему. Прошу вас. Потому что денежные власти запрещают инвестиции в реальный сектор. Ну, де-факто запрещают. Через разные механизмы. Я сейчас не буду говорить про это. Какие выводы для России? Первое. В России очень неестественное состояние с финансами. У нас сильно недостаточная денежная масса. В ней отсутствует инвестиционная составляющая. Как следствие, колоссальные инвестиции, которые сделаны в оборонный сектор, в начале, в первый год СВО, привели не к росту инфляции, как в аналогичной ситуации в Соединенных Штатах Америки, а они привели к снижению инфляции. Так вот, соответственно, при условии недостаточной денежной массы резкий рост инвестиций ведет к снижению инфляции, а не ее росту. Значит, это и вызвало снижение инфляции в первой половине 2023 года. Это вызвало панику на Западе. И в результате они потребовали от российских денежных властей, чтобы те приняли меры. В результате была проведена трехходовка. На первом этапе денежные власти девальвировали рубль с учетом импортного характера потребления в нашей стране. Началась инфляция. Якобы для борьбы с этой инфляцией подняли ставку, хотя это бред, потому что инфляция издержек повышением ставки не лечится, но либеральная экономическая наука отрицает инфляцию издержек. И, наконец, последнее – это то, что в результате роста ставки начались очень серьезные проблемы, в частности, социальные, потому что резко упала ипотека. Почему Центральный банк, говоря о повышении ставки, не говорит о таких последствиях, как, например, снижение ипотеки? На что Центральный банк ответил, что он не имеет отношения к ипотеке, это его не касается. А в результате экономический рост остановился. Те цифры, которые сегодня показывает Министерство экономического развития, которые идейно солидаризуется с денежными властями, поскольку глава Минэкономразвития Решетников тоже идейный либерал, то по этой причине, имея подконтрольный себе Росстат, он может нарисовать любые цифры. Все независимые экспертные оценки утверждают, что экономический рост в России остановился. Ну що, важлива новина. Тобто ми говоримо про україно-польські відносини, говоримо про американо-українські відносини, про Україну, не знаю, там європейські і німецькі відносини. А тут з'ясувалося, надзвичайно характерна новина і якось незаслужено непомічена. Отже, Японія стала найбільшим донором фінансової підтримки для України у 2024 році. Загалом у першому кварталі очікується, що це допоможе нам отримати 2,2 мільярди доларів. Тобто Японія входить в серйозну гру. Хотіли би вас розпитати, з чим може бути пов'язана така фінансова активізація, донорська активізація Японії? Антін, дякую за питання. Насправді, це питання має дуже просту відповідь, тому що Японія дуже відповідальна країна, японський уряд дуже відповідальний уряд. Він приймає рішення всі заздалегідь. І якщо вони щось там підписують, і якщо вони беруть якийсь комітмент, тобто до чогось себе прив'язують, то вони 100% це виконують. Тому, насправді, якщо подивитися рейтинги так званих довгострокових контрактів в індустрії, в бізнесі, в будь-якій промисловості, всюди контракти з японськими компаніями високого рейтингу, а Японія сама має один з найбільших, має майже найвищий рейтинг кредитний, вони весь час враховуються і
рахуються фінансовими установами, банками, які дають фінансування, як самі захищені самим високим кредитним рейтингом контракти. Тому весь світ весь час намагався і намагається мати якомога більше зв'язків з Японією. І це насправді будує, по-перше, торгівлю японську з будь-якими країнами світу, а саме головне будує добробут України, японського народу. Тому що чим більше контрактів, тим більше праці, чим більше праці, тим більше доходу, чим більше доходу, більше прибутку, чим більше прибутку, тим більше заможних людей і тим більше податків, які сплачуються як саме податок на додану вартість до японського бюджету. Але відповідаючи на ваше питання, чому саме Японія сьогодні є гравцем? Тому що насправді Японія сьогодні тягне за собою весь цивілізований світ. Подивіться, в Сполучених Штатах неможливо прийняти фінансування для України через розбіжності, які є в Конгресі, які обумовлені, саме головне, виборами, внутрішньополітичними проблемами, виборами президента Сполучених Штатів Америки. В Європі ми маємо на 2 місяці завдяки Орбану, завдяки Фіцу, завдяки іншим радикалам, ми маємо питання, коли фінансування затримується також, і на сьогодні ми хоча і маємо, це дуже добре, рішення Європейської комісії, Європейського парламенту надати Україні 50 мільярдів євро допомоги на 4 роки, але треба пройти комітети, треба прийняти решту додаткових документів, які дозволять все ж таки нам отримати гроші, тому що сьогодні ми жодної копійки, жодного євро, а ми вже закінчуємо сьогодні лютий, не отримали до українського бюджету, до українських будь-яких горшиків або гаманців. Тобто всі ситуації, хто йде на допомогу. Чіп і Дейл весь час спішать на допомогу. Тобто в цій ситуації Чіпом і Дейлом виступає Японія. Японія взяла комітмент, Японія взяла, прийняла всі відповідні рішення і бюджета, і уряду, і парламенту. І просто сьогодні, в моєму розумінні, робить передплату своїх зобов'язань річних, тому що вона цим самим сильно, дуже сильно виручає і Сполучені Штати, і Європейський Союз, які в силу технічних, політичних, різних інших проблем, які існують на тих ринках і в тих країнах, Японія просто допомагає своїм партнерам по G7, тобто по країнам Великої Сімки, допомагає не залишити Україну без фінансування, допомагає Україні пройти цей важкий час дотоки, допоки Сполучені Штати Америки і європейська спільнота будуть змозі надати нам фінансування. Пане Костянтине, 19 лютого відбулася конференція з економічного розвитку та відбудови в Японії. Говорили і про відбудову України, в тому числі і уряд, і український прем'єр говорили про те, що вони дивляться на економіку Японії і розуміють, що, можливо, можна якісь методи перехоплювати і впроваджувати в нас. І, власне, тут я хочу зазначити, що зараз це є п'ята найбільша в світі економіка. І, відповідно, якщо ми говоримо про японську модель, чи можемо ми застосувати її в нас? Марта, це дуже добре питання. Я б дуже хотів, навіть молився би кожен день, якби ми б змогли застосувати або зробити українську економіку хоча б на 50% такою, яка є японська економіка. І стосовно стандартів, і стосовно заможності, і стосовно технологічності, і стосовно енергоефективності. Тобто це насправді взірець для не тільки України, а всього світу, японська економіка. Готовить к город, скоріше всього, городським боям, к обороні для того, чтобы у военных там на местах в Харькове было больше, скажем так, времени и места для маневров, для своих там, да, для занятия тех или иных точек, подготовки тех или иных там опорных пунктов.